Давайте будем с этими духами разбираться. Zacznijmy rozpatrywanie tych duchów. Дальше. Я назвал, которые с болезнями связаны, национальный дух, дух расовой неприязни. Назвałem te, które są powiązane z chorobami, narodowościowy duch, duch rasowej nieprzyjaźni. Теперь читаю еще одно место, дух учений различных. Teraz czytam jeszcze jedno miejsce, duch różnych nauczań. Теперь читаю следующее место. Оно будет всем вам известно, и когда я буду читать, постарайтесь сами дать название этому духу. Teraz czytam następne miejsce, ono będzie znane dla was, i kiedy będę czytał, spróbujcie sami dać nazwę temu duchowi. A potem ja już скажу. A potem ja już powiem. И восстанет вторым Михаил, князь великий, Даниил, 12 глава, 1 стих. Księga Daniela, 12 rozdział, 1 werset. И восстанет вторым Михаил, князь великий, стоящий за сынов народа твоего, и наступит время тяжкое, какого не бывало с тех пор, как существуют люди до сего времени. Но... В овом часе повстанет Михаил, великий ксёмже, który jest orędownikiem synów Twojego ludu, a nastanie czas takiego ucisku, jakiego nigdy nie było, odkąd istnieją narody aż do owego czasu. Spasutся в это время из народ Твоих вообще, которые найдя будут написаны в книге. W owym to czasie wybawiony będzie Twój lud, każdy, kto jest wpisany do Księgi Żywota. I jeszcze jedno miejsce czytaję, тоже из Даниила, будет 10 глава, 12-21 стихи. Czytam jeszcze jedno miejsce, także z Księgi Daniela, 10 rozdział, od 12 po 21 wersety. No on сказал мне, nie bój się, Daniel, z pierwszego dnia, jak ty rozpoložil serce twoje, żeby dostygnąć rozumienie i śmierzyć siebie przed Bogiem twoim, słowa twoje usłyszane, i ja przyszedł po słowach twoim, no Wtedy rzekł do mnie, nie bój się Danielu, gdyż od pierwszego dnia, gdy postanowiłeś zrozumieć i ukorzyć się przed swoim Bogiem, słowa Twoje zostały wysłuchane, a ja przyszedłem z powodu Twoich słów. Kniaz Carstwa Pierścickiego stoją przeciw mnie 21 dzień. Lecz książę Anielski Królestwa Perskiego sprzeciwiał mi się przez 21 dni. Ja propuszczaję z kościół. Теперь я возвращусь, чтобы бороться с князем Персидским. И когда я выйду, то вот придет князь Греции. Kilka wersetów opuszczam. Lecz teraz muszę wrócić, aby walczyć z księciem anielskim perskim, a gdy wyruszę do boju, oto zjawi się książę anielski grecki. Nad każdym государством jest swój duch. Nad każdym państwem stoi swój duch. Zajmuję jeszcze географическое положение. Który zajmuje status geograficzny. Gdzie сколько их мы насчитали? За расу есть. Национальность есть. За государство есть. Popatrzcie, ile już ich naliczyliśmy. Za rasę jest, za narodowością jest, za państwo jest. I вообще не подчинены значит, по иерархии существующей у них. Żeby okazywać давление na людей, которые там живут. I według istniejącej hierarchii podporządkowanie, by wywierać nacisk na ludzi, którzy tam mieszkają. Вот одна из причин. И вот то здесь замечено. I oto jedna z przyczyn, co się tu podkreśla. Что сначала все войны разыгрываются в духовном мире. Że najpierw wszystkie wojny odbywają się w świecie duchowym. Ведь Даниил не понимал, что происходит. Przecież Daniel nie rozumiał, co się dzieje. Он начал молиться, пришло время, он знал Писание и ждет ответа, а ответа нет. Он zaczął się modlić, minął czas, on znał Pisma i czeka na odpowiedź, a odpowiedzi nie ma. Как будто Бог молчит, не хочет отвечать. Tak niby Bóg milczy i nie chce odpowiadać. И он 21 день был в сетовании. И он 21 дней, день был в жалобе. Мне это не пост. Жалоба то не есть пост. Сетование, там написано, в чем заключается сетование. Я говорю, вкусного хлеба не ел, а мясо и вино не выходило в уста мои. Там есть написано, на чем полега жалоба. Не ядом смачных потрав, а не мяса, а не вина не брал им до уст. Это нечто похожее на пост, который православные сегодня делают. Они там то можно есть, то нельзя есть пост.
To jest coś podobnego do postu, który jest u prawosławnych. To wolno jeść, tego nie wolno jeść w post. No, można tłukać sobie, liczby czego, pełny żołudek. Przecież to już nie głód. Tak można było byle czym napchać swój żołądek, przecież to nie jest głód. No, brat, раньше говорили, ты теперь ты будь справедливым. Jeśli jesz chleb i woda, to już nie umrzesz, to już nie głód. Kiedyś mówili i teraz to jest właściwe, że jeżeli masz chleb i wodę, to to już nie jest głód. Od kiedy chleba i wody nie, to już wtedy już głód. Nie czuł się совершенно jeść. Поэтому это по сути дело считывание. Я не буду A kiedy chleba i wody nie ma, to wtedy to już jest głód, nie ma nic do jedzenia. No, a to jest żałoba. Tracić ten вопрос, no kiedy będziecie go śledzić, to wy znajdziecie. I był u nich płacz, świętowanie, post i Bóg. Nie będę rozpatrywać tego tematu, lecz kiedy będziecie go badać, to znajdziecie. Nastała u Żydów wielka żałoba z postem i płaczem i biadaniem. Potem, jeśli świętowanie i post było jedno i to, że to nikt nie pisał by dwa razy jedno i to. Dlatego gdyby żałoba i post byłoby to to samo, to nikt by nie pisał dwukrotnie jedno i to samo. To dwie różne rzeczy. Dlatego to są dwie różne rzeczy. I Daniel był w modlitwie 21 dzień. I Daniel był 21 dzień w modlitwie. Wydawałoby się, dlaczego? Jak tylko Bóg posłał anioła, przynieśli mu odpowiedź. Jak tylko Bóg posłał anioła, przynieść mu odpowiedź. Wyszedł князь царства персидского и стал воевать с ним. Вышел ангельский ксёнже королевства перского, by z nim wojować. Они вступили в борьбу. И они приступили до вальки. А Даниил того не знал. Оказывается, там в духовном мире идет война, и довольно жестокая война, бескомпромиссная. Например, 20... А Даниил о том не ведел. Оказывается, что там в свете духовном идет война, и дождь остра, и бескомпромиссовая война. Один день молился, и Бог выслал другого князя еще. И он занялся этим персидским князем, а он свободно пошел, чтобы принести Даниилу ответ. 21 dzień się modlił i Bóg wysłał innego księcia anielskiego i on się zajął tym księciem anielskim Persji, a ten poszedł, by zanieść odpowiedź dla Daniela. I dalej on gdzieś napomniał. I dalej on przypominał. Ja wzbroczuję, zajmę się tam князь Grecji jeszcze przyjdzie. To już u mnie też tam problemy. Lecz teraz muszę wrócić, a gdy wyruszę do boju, oto zjawi się książę anielski, grecki, u niego też tam problemy. Rozgrywają się bitwy i schwatki w duchownym mirze. Dlatego na początku rozgrywane są bitwy i walki w świecie duchowym. A już później победитель ищет для себя исполнителей среди людей. A już potem zwycięzca szuka dla siebie wykonawców pośród ludzi. Żeby to uchwalić w materialny mir. Żeby to wcielić w świat materialny. Вот почему. Сначала идет молитва, чтобы выиграть битву в духовном мире. Oto dlaczego na początku idzie modlitwa, by wygrać bitwę w świecie duchowym. A my ją wygrywamy тогда, kiedy modlimy się Bogu. I tam na tym duchownym poziomie происходит схватка, i po modlitwie народа Божия Бог посылает своє воинство, они одерживают победу. A my ją wygrywamy wtedy, kiedy modlimy się do Boga i tam, na tym duchowym poziomie, będzie starcie i po modlitwach ludu Bożego Bóg posyła swoje wojsko i oni zwyciężają. Бог очень часто в общих отношениях. Объявил дьявол ему войну, и они воюют. По правилам. Bóg bardzo uczciwy. Objawił diabeł mu wojnę i oni wojują według zasad. Diabeł bez prawil wojuje. Diabeł bez zasad wojuje. A Bóg nie bywa niesprawiedliwym nawet diabłu. A Bóg nigdy nie bywa niesprawiedliwy nawet w stosunku do diabła. Wy pamiętacie, dlaczego? Одна из причин, я не объясню, потому что до самого корня глубоко, почему Господь позволил бесам свиней войти. Pamiętacie, dlaczego jedna z przyczyn, ja nie wytłumaczę tego od samego korzenia głębokiego, dlaczego Pan pozwolił demonom wejść w świnie. No oni mu сказали, ty przyszedł się za раньше времени мучить, помните? Ale oni mu powiedzieli, przyszedłeś tu przed czasem dręczyć nas, pamiętacie? Пошли в стадо свиней. One weszły w stado świń. Будет время, когда они будут все связаны и
узами адского мрака. И все будут находиться там. А пока их еще время действовать. Będzie czas, kiedy oni wszyscy będą związane więzami mroku piekielnego i będą się tam znajdować, a póki ich czas działać. I Bóg się tym szczytaje. I Bóg się z tym liczy. I to dla pользy naszej, żeby nas nauczyć przeciwstawiać grzechu. I to dla naszego zysku, by nas nauczyć przeciwstawiać się grzechowi. Prawda, gdzieś jest opasność pogibnąć, nie ustać. Co prawda, tu jest też niebezpieczeństwo, można zginąć, nie ostać się. Tym niemniej Bóg się to dopuścił. Lecz tym niemniej Bóg to wszystko dopuścił. Byśmy byli święci. Świętym być. Co znaczy być świętym? To znaczy сознательно отвергать грех и не принимать его. To znaczy świadomie odrzucać grzech i go nie przyjmować. Святость – это не неспособность согрешить. Świętość to nie jest niesposobnością grzeszyć. Бог не отнял у нас никаких способностей и свободной воли не отнял. Бог у нас не забрал жадных способностей и теж не забрал вольной воли. Мы выбираем, на какую сторону стать. А мы выбираем, по якій стороні стать, стануть. И мы здесь шліфуємося. І ми ще тут шліфуємо. Именно вот этой мялки хорошей. Właśnie w tej takiej fajnej tłoczni. Того, чтобы мы были теми, чем мы должны быть. Dlatego, byśmy byli tymi, kim powinniśmy być. Значит, мы уже отметили за каждой страной, за каждым государством, за каждой нацией, за каждой расой стоит определенный дух контролирующий. Znaczy, już odznaczyliśmy, że nad każdym krajem, za każdym państwem, za każdą narodowością, za każdą rasą stoi konkretny duch, który kontroluje. I przy tym nad każdym człowiekiem oni postawili. Pamiętacie, w Egipcie byli przystawki, które byli synów Izraela. Pamiętacie? I przy tym nad każdym człowiekiem oni postawione. Pamiętacie, w Egipcie byli nadzorcy, którzy bili synów izraelskich. Вот эти приставки сегодня очень преданно работает для дьявола. У каждого свой приставник. Oto ci nadzorcy dziś bardzo oddanie pracują dla diabła, u każdego swój nadzorca. Следующее, на что обращу внимание. Następne, na co zwrócę uwagę. Вот эти все существующие иерархии, которые я назвал. Oto te wszystkie istniejące hierarchie, które nazwałem. Они, значит, переходят к своим подчиненным, к царям, к семьям. Oni przechodzą od swoich podległych do królów, do rodzin. Od porodu. I tu już idzie porodzie. Kogoś bludom soblezniają, kogoś pijaństwem. Kogoś przeteczeństwem kuszą, kogoś pijaństwem. Kogoś narkotykami. Kogoś narkotykami. Kogoś muczy rewność silna. Kogoś męczy wielka zazdrość. Tylko duch rewności nieczysty. Jest taki nieczysty duch zazdrości. Oni bardzo mocno krzyczą, kiedy ich się ujawnia. Piana idzie z takich ludzi, duch zazdrości. Który bardzo mocno szkodzi rodzinom. Szczególnie w rodzinach pastorów. Kiedy żona zaczyna trenować męża, ponieważ jego często nie jest. Kiedy żona zaczyna być zazdrosna o męża, kiedy go często nie ma. On może gdzieś tam rozmawiać z krasiwymi siostrami. On może gdzieś tam rozmawiać z pięknymi siostrami. I diabeł zaczyna pracować na tej polce. I diabeł na tym gruncie zaczyna pracować. Prawda, i w czystej lubi Bożej jest rewność. Co prawda, i w czystej Bożej miłości też jest zazdrość. Ona nie tak działa, jak diabelska rewność. Ale ona nie tak działa, jak zazdrość diabelska. Jak wyraża się Boża rewność? Jak się wyraża Boża zazdrość? Rzeczywiście, w семье może nastąpić jakiś rozlad, jakiś dyskomfort, ktoś nie rozumie drug druga. Naprawdę w rodzinie może nastąpić pewien rozład, jakiś dyskomfort, ktoś nie rozumie jeden drugiego. I вот это муж и жена, или дети и мать, они это замечают. И муж и жена, альбо дети и матка, они то зауважают.
И если это делается в Духе Божьем, и ежели то ще чини в Духу Божьем, тогда одна из сторон, которая заметила, что от нее вторая половина уклоняется. Тогда одна из сторон, которая зауважила, что другая половина ухиляется от ней, она начинает делать больше добра, чтобы привлечь на свою сторону. То зачина чинить венцей добра, чтобы привручить на свою сторону. Когда это делает дьявол, то эта ревность выражается скандалами. Поняли меня, что я говорю? А когда это чинит дьявол, то заздрость выражается аферой. Зрозуміли, что я говорю? Ревность Божия пытается привлечь любовью еще большей. Заздрость Божа старается привручить милостью еще większou. Дьявол пытается восстановить равновесие через скандалы. Дьявол пробує привручить рівновагу через афери. А когда начинаются скандалы, вы никогда любви скандалом не добьетесь. А когда еще начинают афери, нигде przecież через авантуру милости не узискаете. Вы можете остановиться на расстоянии. Вы можете затриматься на отлегвости. И никогда не будете сближаться. И нигде не будете еще сближать. А очередной скандал по ревности он еще больше рассоединит. А наступная авантура с заздрости она разлучит еще больше. А потом еще один, а потом будет развод. А потом еще одна, а потом еще и будет развод. Потому что дух ревности, который от дьявола приходит, он не созидающий дух. Для того же дух заздрости, который приходит от дьявола, он не есть тот, который будует. Уловили хорошо мысль эту? Добже, она свойственна всем людям. Добре ухвачили ще ту мысль. Она есть властива всем людям. Вот я просто хотел бы, чтобы вы в своей ревности могли отметить, кем вы руководствуетесь, когда ревнуете. Вона слащила всім людям, і я вам дуже хотів, ви ще в своїй заздрощі могли визначити, що вами керує. А зло вскипає, або щось інше? Що вами керує, коли ви ще заздрощні? Чи вас злость ще готує, чи що іншого? Ви знаєте, що якщо Бог ревнує за нас ревнощі чистої, пам'ятаєте? Вічі, що Бог заздрощний є у нас чисто в заздрощі, пам'ятаєте? До ревності любить дуже вище в нас. Як він ревнує? Якуба 4.5. Заздрощні хоче він мати тільки для себе духа, которому дав в нас мешкання. В який спосіб він є заздросний? Він більше любить. Він більше милості. Не обращає внимання на многі речі. Не звертає уваги на вели речі. И, наконец, да, вплоть до того, что отдал своего сына за нас. И в концу навык до того стопня, что отдал сына своего за нас. Он не требовал от нас, отдал свое. Он не вымагал от нас, а дал свое. И когда мы это увидели и узнали, то мы стали любить его. И когда мы то зобачились мы и еще о том доведели, то зачались мы кохать его. Якщо Бог став з нами скандати, він давно повбивав би всіх. Якби Бог став би ще з нами авантурувати, то би давно вже всіх знищив нас. За один день знайшлось би за що. За один день і знайшло би ще за що. Ну його ревність і присуще качество любви, воно дійсно по-божески. Леч його заздрощ, а докладні та цеха його милості, діяла по-божему. Ну, это вопрос теологии, я его затраивать не буду, и вопросов не будет. Сегодня часто... То тема теологии и не бенде го дотикать, и питань не бенде. Дзісь часто мовил... Брат, для чего Бог сотворил человека? Для чего Бог створил человека? Ну, говорят, чтобы славил его. Мовил, бы го увельбил. Это тоже правда. То теж правда. Ну, если бы Бог только с этой целью сотворил человека... Але ежели би Бог тільки в тим целю створив чоловіка, а то наділив би роботом, от чи по телевізору, радіоприйомку, магнітофону, то он би напродукував роботу, подобних до телевізора, радіо, магнітофону, повключав би кнопочки, і славили би його, і проблем не було би. Влончив би причіски, і вільбіли би його, і проблем би не було. Але все діло в тому, що Бог полюбив нас і хотів любити кого-то.
lecz cała rzecz w tym, że Bóg według miłości chce nas kochać. Это дух любви. Он есть духом милости. Ему надо кого-то любить. Ему треба когось кохать. Вы знаете, что люди, которые любят, им надо объект их любви. Wiecie, люди, którzy kochają, им есть potrzebny объект их милости. И он сотворил человека. И он створил человека. Одного из немощных существ. Jedną z istot w niemocy. Ангелы гораздо больше усилий его превосходят. Аниловие моцов бардзей го превышаю. И смотрите, что этим сотворил человека, он сотворил все для него. И пачте, же творен человека, он створил для него вшистко. И только тогда, когда он сотворил все для него, он сотворил человека, а после что жену дал ему. И только втеде, когда он створил вшистко для него, он створил человека и еще дал ему жены. И, конечно, когда Адам узнал об этом, то, конечно, он любил Бога, потому что... И, очевидно, когда Адам все о том доведел, то, очевидно, же он кохал Бога. Его любовь вызвала ответную любовь. Бо его милость сбудила милость в отповедь. И человек начал славить Бога. И человек начал хвалить Бога. Вы поняли, что я сказал? Разумеете, что поведел он? Его предназначение было не славолюбие. Jego przeznaczeniem było nie chęć chwały. To, co on chce chwały, to normalne zjawisko. To, co on dziś chce chwały, to jest normalne zjawisko. Za to, co on zrobił i czyni, jak możemy go nie chwalić? Bo za to, co on uczynił i czyni, jak możemy go nie chwalić? No to było nie sama cel. Ale to nie było tym pierwszym celem. On po prostu chciał lubić. On po prostu chciał kochać. Он хотел, так сказать, свое могущество кому-то предложить и дать. Он хотел свою потенге кому-то запропоновать и дать. Поделиться своей властью. Поделиться своей владзой. Вы помните, что Бог, когда сотворил Адама, то дал ему власть над всем животным миром, над всем. Pamiętacie, że kiedy Bóg stworzył Adama, on dał mu władzę nad całym światem zwierząt, nad wszystkim. Это же надо было от себя отнять и дать ему. То же ж треба было от себя забрать и дать ему. Он все положил под ноги его, помните? Мови, вшистко положил до его ступ, помните? Овец и волов, даже полевых зверей, птиц небесных и рыб морских, все проходящее морскими стезями. Овцы, волы, звежин, польных птаков небесных и рыбы морские, вшистко, что шло дорогой морской. Но для этого надо было, чтобы он сам был под его властью. Ale najpierw trzeba było, żeby on sam był pod jego władzą. To człowiek nie smógł zachronić. Czego człowiek nie mógł utrzymać. Inaczej, kiedy my mamy władzę? Inaczej, kiedy my mamy władzę? Kiedy nad nami jest to, komu my podczyniamy się, prawda? Kiedy jest ten, komu my się podporządkowujemy, nieprawdaż? Wtedy my mamy władzę, ona nam dająca kiemto. Уходим мы из подчинения кого-то и теряем власть, которую он дал нам на это. Втеди мамы владзе, она нам через кого-то есть дана. Выходим из подпорядкования чьего-то и тратим данную владзе на то. Вот поэтому с этой точки зрения я просто обращаю внимание, что проявление любви, оно имеет, так сказать, Божьей любви, свои критерии. Оно направлено свойство свое. Oto dlatego z tego punktu widzenia ja po prostu zwrócę uwagę, że przejaw miłości Bożej ma swoje kryteria, swoje właściwości. I dlatego очень легко отличать, gdzie czyste, a gdzie nieczyste. I dlatego bardzo łatwo jest odróżnić, gdzie czyste, a gdzie nieczyste. Хотя мы, не знаючи слова, часто попадаем в обольщение, проигрываем битву. Хоч мы часто, не зная слова Божьего, и попадаем в зведение, и проигрываем битвы. За мужей, за жен, за детей. За мужей, за жен, за дети. Неправильно проявляем свою ревность. Для того, что неправедливо проявляем свою заздрость. Так, как надо это делать. Nie tak, jak to być powinno. A to przegrana схватка. A to przegrana bitwa. I wreszcie получается, dobre ja chciał, восстановить, a wziął i rozwalił się, bo nie tak działał, jak надо.
i wydawałoby się, że chciało się zrobić dobrze, odbudować, a wszystko rozwalił, bo nie tak czynił, jak to było potrzebne. Вот почему стоит вспомнить один текст Писания. Я его сегодня напомню, когда Павел говорил в послании к Коринфянам. Oto dlaczego warto przypomnieć jeden tekst Pisma Świętego, przypomnę go dziś, kiedy Paweł mówił w liście do Koryntian o строителях, помните? O mądrych budowniczych, pamiętacie? Kiedy on mówił, że będzie ispytano dzieło wszakowo. Kiedy mówił, że albowiem fundament innego nikt będzie wypróbowany. I on mówił tak, że nikt nie może położyć drugiego основania, kromie nami położonego, które jest Jezus Chrystus. On mówił tak, albowiem fundamentu innego nikt nie może założyć oprócz tego, który jest założony, a którym jest Jezus Chrystus. No każdy smatry, jak stroi. Lecz zaś niechaj baczy, każdy zaś niechaj baczy, jak na nim buduje. Od nam się oni zakrywają глаза. Pierwsza część istiny. My mówimy, my ż Bogu służymy. Nam dziś zasłania oczy pierwsza część prawdy. My przecież Bogu służymy. A komuż to my służymy? A komuż to służymy? Wszyscy Bogu służą. I prawosławni, i katolicy. Wszyscy Bogu służą, i prawosławni, i katolicy. Wszyscy mówią, my Chrystu służymy. Wszyscy mówią, i my służymy Chrystusowi. Każdy chwalicie, że ja lepszy, niż ty. I każdy się przechwala, że ja jestem lepszy od ciebie. I w tym wopłocie u nas nie ma przeciwarzeczy skandalu. I w tym pytaniu my nie mamy przeciwności i awantur. U nas jest skandal na drugim poziomie. My mamy awantury na drugim poziomie. Смотри, każdy, jak stroi. Każdy zaś niechaj baczy, jak na nim buduje. Ponieważ można stroić z drzewa, siena i słomy. Można. Dlatego, że można budować z drzewa, siana i słomy. Można. Można. A potem i złota, srebra i drogocennych kamieni. Też można. A także ze złota, srebra, drogich kamieni. Także można. A fundament to Chrystus? A fundament przecież Chrystus. Оказывается, у Бога тоже рассматривается, ему не лишь бы как должны строить. Он говорит прямо, что есть дерево, сено и солома. Okazuje się, że u Boga jest to rozpatrywane i dla Niego nie jest oby jak budować. On mówi wprost, że z drewna, siana, słomy. I potem, kiedy przyjdą bedzmie, to jeszcze na drewno, siena i słomo, ono zgorit, upływot, uniesiono będzie. Dlatego, kiedy przyjdą trudności, to drewno, siano i słoma spali się, ten szkodę poniesie. A jeśli i złoto, srebro, drogocennych kamieni, ono nie gorit, jego nie uniesiesz. A co się ze złota, srebra, drogich kamieni, ono nie spłoni i tego się nie zabierze. I o tym my nie должны o tym zabywać. Dlatego nie powinniśmy o tym zapominać. Nigdy nie widzimy вопрос об этом. Kiedy prowadzimy o tym rozmowy. To też przegrana schwatka swojego rodu. Bo to też na swój sposób przegrana bitwa. Вообще-то Библия там вот впрочем сам спасется. Chociaż Biblia mówi, lecz on sam zbawiony będzie. No tak jakby из огня. A tak jednak jak przez ogień. No komu interesem tak spasaться? Ale ciekawe, któż by chciałby tak być zbawiony? Вы знаете, как с огня выскакивают. Вы wiecie, jak wyskakują z ognia. Загорелся дом, разбивают окно, выскакивают, что мы есть? Все остальное сгорело. Zapłonął dom, rozbijają okno, wyskakują, w czym jest, a cała reszta spłonęła. No komu od tego wielka radość? I komu od tego wielka radość? Ja się nie stroju, wojuję. I wdruch ja nie to propowiaduję, co trzeba. Ja dziś buduję, wojuję i wraz zwiastuję nie to, co trzeba. Powiedz, skażę, Gospodzie, tak ja się starałem, ja zdjęłem. Ja cały dzień mówię, albo skażę, a ja Ciebie co mówię, żeby tak mówił. Przyjdę i powiem, Panie, ale jaż się starałem, robiłem, cały dzień mówiłem, a Bóg powie, czy Ci kazałem, byś tak mówił? Lepiej byś nie mówił, wobec, lepiej byłoby. Lepiej byś nie mówił, lżej by było. Zgorzało się. Spłonęło wszystko. Poznali mnie? Rozumiecie mnie? Вот to, co строится, nie po słowu Bożym, nie tak, jak Господь направляет,
to, co się buduje nie według Słowa Bożego, nie tak, jak Pan kieruje, to wszystko spłonie. No i немножко, наверное, припечет. No może i trochę przypiecze. Все-таки фундамент и строение, они же прикоснутся тогда, когда горит, когда испытание пройдет. Bo fundament i budowla dotykać się będą, jak będzie się paliło, kiedy sprawdzian będzie przechodzić. Jeśli to twarde materiały, srebro, złoto, kamień, to ono nie polije. A jeżeli to jest twardy materiał, srebro, złoto, kamienie, to to na nic nie wpłynie. A on nie może zżyć именно kamień. Złoto переплавит только еще воздух. И оно останется золотом. То есть czyszcze będzie. Ogień nie spali kamienie, złoto przetopi i tyle. I ono pozostanie złotem, czystsze będzie. Поэтому я буду идти дальше, но это хотел бы, чтобы отметили. Dlatego będę iść dalej i chcę, byście to sobie odznaczyli. A ja imię to nie dla вопросу. Ja, наверное, поскольку у вас вопросов вообще было в ваших тестах? Ile pytań mieliście w swoich testach? 6. Ja, наверное, 6 takich podbiorę normalnych, хороших вопросов. 6. Myślę, to, że ja wybiorę 6 normalnych, fajnych pytań. Żeby mogli легко ответить. Żebyście mogli łatwo odpowiedzieć. A? Wszystko dzieło w tym, że ja ich nie gotowił. Cała rzecz w tym, że ja tych pytań nie przygotowywałem. Ja ich nie gotowałem, te pytania. Ja ich w samym bliższym czasie przygotowuję. Przygotuję je najbliższym czasem. No, to już больше меня знаете. Вот как спорить. Wy już więcej ode mnie wiecie. O, jak się sprzeczacie. To w czym problem? Odpowiecie jeszcze lepiej niż ja. Odpowiecie jeszcze lepiej niż ja. Ja немножко szuczę. Конечно, ja лучше. Ja trochę żartuję. Oczywiście ja lepiej wiem. Следующее читаю дальше. Czytam dalej następne. A jest taki вопрос, który podniósł od samego początku istnienia świata i który my сегодня nie możemy obejść. Czytam dalej następne. Jest taki temat, który wspomniany od samego początku istnienia świata i który dziś my nie możemy ominąć. To вопрос проклятия. To jest pytanie przekleństwa. Вы знаете, что это слово проклятие Господь сказал первый. Помните? Wiecie, że to słowo przekleństwo Pan pierwszy powiedział. To nie Adam wydumał i nie Ewa wydumała. Przeklęty jesteś od ziemi. I to nie Adam wymyślił i nie Ewa wymyśliła. Nie to śledztwie grzecha. Ale to jest następstwo grzechu. I potem na сегодняшний день вот это понятие фигурирует. I dlatego na dzień dzisiejszy to pojęcie figuruje. I ono имеет свой смысл, потому что kiedy ja będę mówić o prokleciu, to jest существует дух проклятия. I ma swój sens, dlatego że kiedy będę mówił o przekleństwie, istnieje duch przekleństwa. Duch przeklona jest. Duch przeklinania jest. Jest duch prokleciu. To konkretne duchy, które производят swoją разрушительную работу. Duch przekleństwa to konkretne duchy, które wykonują swoją niszczącą robotę. I kiedy Господь tę stronę wyjaśniał, i kiedy Pan tę stronę objaśniał, to многократно израильтяне, которые стояли одни на горе Гевал, другие на горе Горизим, то одни даже были говорить «Аминь». То wielokrotnie Izraelici, którzy stali jedni na górze Ebal, a drudzy na górze Gerizim, to powinni byli mówić «Амен». А Господь говорил, за что будет проклятый человек. A Pan mówił, za co będzie przeklęty człowiek. Почему израильтяне должны были сказать «Аминь»? Они должны были согласиться, что за эти дела они будут наказывать, что это грех. Dlaczego Izraelici będą musieli powiedzieć «Амен»? Oni musieli się zgodzić, że za te uczynki oni będą ukarani, że to jest grzechem. Żeby mogli покаяться, jeśli надо. Żeby mogli pokutować, jak będzie potrzeba. Ведь человек, который что-то не считает грехом, он не может покаяться в этом.
bo człowiek, jeżeli coś nie uważa grzechem, to nie może z tego pokutować. To główna problema, dlaczego mnogie rzeczy trzymają się w ludziach, a nie mogą z nimi rozstać. I to jest problemem fundamentalnym, dlaczego wiele rzeczy trzymają się ludzi i oni nie mogą je pozostawić. Z tymi duchami nie mogą rozstać, które prowadzą robotę określoną. Tych duchów nie mogą pozostawić, którzy wykonują konkretną robotę. Dlatego ja przeczytam jedno miejsce Pisania. Dlatego przeczytam jedno miejsce z Pisma Świętego. A вообще to будет это не одно место Писания. I to nawet nie jedno. Это будет 27 глава книги Второзакония и будет 14:26-12 стихов. To będzie 27 rozdział 5 Księgi Mojżeszowej, od 14 po 26 wersety, 12 wersetów. Здесь перечислены основные грехи. Są tu wyliczone podstawowe grzechy, за которые ложится проклятие, и второе, за что люди проклинают таких людей. Przez które pada przekleństwo, i po drugie, przez które ludzie przeklinają takich ludzi. Wy znacie, do dzisiejszego dnia существуют люди, которые проклинают. Вы слышали таких? Wiecie, że do dnia dzisiejszego są ludzie, którzy przeklinają. Słyszeliście takich? I mówią, da будь ты проклят, или еще что-нибудь в этом роде. Którzy mówią, bądź przeklęty lub coś podobnego. I Święte Pisanie mówi tak, to ma miejsce w życiu. I Pismo Święte mówi tak, że to ma miejsce w życiu. Ja, наверное, впоследствии, kiedy będziemy czytać konkretnie, ukażę ten tekst Pisania. No, on brzmi tak. Wskażę konkretnie ten tekst Pisma Świętego, gdzie jest to napisane. On brzmi tak. No, po pierwsze, proklet, kto dzieło Gospodnie dzieje niebrzeżnie. Tak napisano? No, po pierwsze, przeklęty, kto wykonuje dzieło Pana niedbale. Jest taki tekst. Второй текст Писания. Как воробей вспорхнет, как ласточка улетит, так незаслуженное проклятие не сбудется. По-друге, як птак, который утека, як яскулка, которая улетує, так є безпідставним прокляттям. Оно ще не збіжча. А заслуженное? А заслужене збудеться. А то, що має підстави, чи заслужене, а заслужене ще з'їсти. Щоб ви сьогодні поняли і не проклинали нікого. Щоб ще дійсно зрозуміли і нікого не проклинали. І самі жили так, щоб вас ніхто не проклинав. І самі так жили б вас ніхто не проклинав. Читаю. От то, що я намічив прочитати. Czytam to, co chciałem przeczytać. 27 глава Второзакония, 14:26 стихи. 5 Księga Mojżeszowa, 27 rozdział, 14-26 wersety. Левиты возгласят и скажут всем израильтянам громким голосом. Проклят, кто сделает из ваянны или литы кумир. Мерзость пред Господом. Произведение рук художника и поставить его в тайном месте. И одезвався левичі і бенду мовіч голосом доночним до всіх менжу ізраїльських. Так. Проклятий монж, який зробить подобізне жежбьону люб ланов обжидливость для пана, діло рук ремесленника і устави го укричу. Весь народ скаже: амінь. А цілий люд одезвеся і пов'є: амен. На первом месте стоит идолослужение. На первом месте стоит богохвальство. Вот всем идолослужение очень большая тема. Это сама на где-то полтора часа надо, чтобы все это выяснить. Тема богохвальства есть тематом обширным. Потреба полтора години, бы только го вытлумачить. Но вот я что скажу. Почему Бог так строго поставил вопрос? Але co powiem, dlaczego Bóg tak ostro stawia ten temat? Dlatego, że za idolami prячą się biesy. Dlatego, że za bałwanami stoją demony. Wy tu znajdziecie w Księdze Psalmów. Znajdziecie to w Księdze Psalmów. Gdzie napisano, przynosili, mówi, swoich dzieci w żertwę idolom chananskim.
проливали кровь невин. И дальше написано, они приносили жертву бесам. Псалм 108, 36-38 версети. Отдавали честь их болванам, которые стало еще для них полапков, офіровали демонам сынов своих и цурки свои. Виливали кров невинно, кров сынов и цурок своих, которые офіровали болванам Канаану. И всякий идол, который есть в нашей жизни. За каждым болваном, который есть в нашем жизни. За ним стоит бес или дух, который склонил нас к тому. Стоит демон или дух, который склонил нас до того. Что этот момент важнее, чем Слово Божие. Что этот момент есть для нас важнейший от Слова Божьего. И это важнее, чем Бог. И то есть важнейше от Бога. Это важнее, чем семья. То есть важнейше от родины. И эту работу в этой войне должен был кто-то произвести. Przecież то działanie в этой войне кто-то мусил выволать. Убедить нас в этом, что это очень важно. Przekonать нас, что это есть очень важно. А материя сама по себе, она ничего говорить не может. А материя сама с себе, она не мовить не может. Это говорят демоны через мысли, которые вкладывают в сердце человека. То мовил демоны через мысли, которые вкладывают в сердце человека. Этих идолов очень много. Тих болванов есть очень много. Их, наверное, более 20. Есть их, правдоподобно, понад 20. Вы о них можете прочитать в Библии, найти. Знаешь и прочитать о них можете в Библии. Там найдете Суккот, Бенов, Ремфон и так далее, и так далее. Ваал, Артемида Ефесская. Это все идолы. Знайдете там Суккот, Бенота, Ремфан, Баала, Артемида, Зефезу. То все болваны. Которые на сегодняшний день, если на сегодняшний день обратить внимание, они так прячутся за нашим характером, за нашими действиями, за нашим поведением. Которые на день дзишейший ховающе за нашим характером, за нашим деланием, за нашим захованием. И поэтому вот первое, за что приходит проклятие со стороны Божией. Для того первое, за что приходит проклятие от стороны Божией. И человеки могут за это проклинать. И люди за это могут проклинать. Идолослужение. Балохвальство. Следующее. Проклят злословище отца своего или матери свою. А наступне. Проклятый, кто злекцеваже своего отца и матки. И весь народ скажет аминь. А целый люд пове амен. Это проблема номер один. Непочитание родителей. То есть проблема номер один. Брак шацунку до родицу. И, наверное, вот эта проблема, она в свое время существовала у каждого из нас в той или другой мере. И хиба тен проблем был в своего часу у каждого из нас в тем или ином ступню. Для детей это очень трудно почитать родителей. Для дітей то є дуже трудно вишановувати своїх родичів. І ви пам'ятаєте, коли Христос у юноші задавав вопрос, він йому вопрос задав, що мені зробити, щоб наслідувати Царство Боже, пам'ятаєте? Пам'ятаєте, як у Христоса молодий чоловік запитав, що мам чинити, би одідічити живот вічний? А йому сказав, ну що ж, що читаєш у законі? А Христос питав, як читаєш? І там вона сказала, прочитай отца и мать, вот я это соблю. И там между иными чти отца своего и матки, а он ему ответил, на учителю того всего престрегалем от молодости моей. Он даже вот это соблю. Он навет того престрегал. И так просто. А то не есть так и просто. Я знаю одного нашего брата, он сейчас пастор уже. Знам одного нашего брата, есть сейчас уже пастором. Но было время, когда у него с матерью дома были конфликты. Але был час, когда у него в дому с маткой были конфликты. Сказали, ну ты не можешь конфликтовать с матерью. А ему поведели, ты не можешь конфликтовать с маткой. Потому что написано, почитай отца и мать, будешь долголетен на земле. Он сказал. Для того же есть написано, чти отца и матку свою, и будешь жить долго на земле. А я долго жить не собираюсь. Потому что это непросто все было. На что он ответил, а я жить долго не замежам, бо то было нелегко. То нелегко было. Но
И я знаю из практики, когда родители проклинают детей. Але вем з практики, коли родиці проклинають дітей. То то прокляття пошлисти і більші. То то проклятство в наступстві має моць. Ми зустрічалися з цим. Мели ж ми з тим дочинення. Коли казався дух прокляття, і пошлисть розкрилось, Господь відкрив, що раз мать прокляла. Mieli ми з тим дочинення, коли ще уявнив дух проклятства, а потім все ще видало. Пан відкрив, що через матку матка прокляла. Тому це дуже серйозна річ, правда, я не говорю про прокляття язиком, це буде окрема тема. Я... Dlatego to są bardzo поважні справи. Co правда, я не мовлю о прокляттві язиком, бо то буде особний темат. Просто прокляття за гріхи і за що вони приходять? Я мовлю о прокляттві за гріхи, для чого воно приходить? Во-первых, ми тут можемо сказати, як люди, знаходящиеся на війні. По-перше, ми, як люди, які ще знайдуть на війні, можемо просмотрити свою життя. Можемо обійжити своє життя. І якщо ми обнаружили, що ми в нашій житті з непочтенням відносились к родителям, Jeżeli ми знайдуємо, що в нашому житті не мали ми шацунку для родичів, і в тому є наша вина, і в тим є наша вина, чому вони не поздно, склонивши коліни, сказати, Господи, прости мене? Діж не є пізно, би склонити коліна і повідати, Пане, пробач мені. Навірно, от так конкретно, дуже рідким людям приходило в голову попросити прощення у Бога і у родителей за те, що вони з ними відносились так неважно. Prawdopodobnie to, żeby tak konkretnie, to rzadko komu przychodziło na myśl, by poprosić o przebaczenie u Boga i u rodziców za to marne zachowanie. Czesno, położa rękę na serce, nie przychodziło do tego. Zaprawdę, kładąc rękę na sercu, nie przychodziło. To, że, допустим, gdzieś ukrali, что-то, przychodziło. To, że na przykład gdzieś coś ukradliśmy, to przychodziło. A вот to, że kradzili, to właśnie nie tak, jak надо. Ну, рідко приходило кому, що Господи, прощайте, ось за таке моє отношення. А то же до родичів мені було, не було належитого стосунку. Жадко кому приходило, пані, пробач за такий мій стосунок. А ведь то було? А прежде ж то мало місце. А ведь то було? Мало місце. І ще то перед ними не сповідано. Ще ж ніхто Господу не говорить, ви знаєте, остаються сліди праці. І якщо то перед ними не висповідано і особисті пану не мовили, зостають сліди. Ти говориш, що остаються? Практика мовить, що зостають. Остаються обіди? Остаються обіди у родителів? Зостають образи у родичів на дітей. На дітей, що не так поступали, і приходить час, починаємо молитися за освобождення, бо говорить, обіди є. У родичів на дітей за те, що заховувалися не в належитий спосіб. І приходить час, починаємо ще молити за увольнення, а Бог мовить, що це образи. Обіди є. Ми привикли як робити? Прийшли до Бога, Господи, прости, побіжали далі. Як ми ще призвичаїлися поступати? Прийшли ми до Бога, Пані, пробач, і побігли ми далі. Ну то, якщо то до Бога відноситься наше конкретно. Але то втеді, якщо наш гріх конкретно дотиче Бога. А якщо то к людям, які рядом з нами, то А якщо то ще стосує люди, які са обок нас. Біблія говорить, мало йти направо до Бога. То Біблія мовить, що то замало би йти тільки до Бога. Ти можеш прийти і сказати, ну пойди к людям, попроси в них прощення. Ти можеш прийти і повідати, але ти пійдь до людей і у них прощ о вибачення. Розв'яжи узли, які у тебе з ними зав'язані. Розв'яж вензли, які у тебе з ними са зав'язані. І тоді прийти, ну так же написано. І втеді прийти, але ж так є написане. Коли ти йдеш, щоб принести жертву, на жертвенник несеш, пам'ятаєте? Коли йдеш, щоб принести офіару, пам'ятаєте? Вспомніш там, що брат твій має щось проти за те, що зробив. І припомніш там, що брат має щось прочівко тобі, то що маєш учинити? Принесеш спочатку жертву, потім біжиш до брату. І... Звуш найперше офіару, а потім бігни до брата, чи ні? Чи ні? А став дар? Зостав твій дар. Пойди примири з братом твоїм. Іч поєднайся з братом. А потім прийди.
Пойди жертву принеси, положи дар твой на жертвенник. А потом зложь офяры на алтарь. Нам это часто бывает страшнее делать, чем с Богом примираться. И то часто есть нам труднее учинить, ніж єднатися з Богом. Потому что надо признать то, что виноват, и надо лицом к лицу встретиться с человеком, которого ты обидел, который не очень-то ласково на тебя смотрит. Для того же треба визнать свою вину, и треба тважу в тваж споткаться с человеком, которого ображилась, который не збит мило на тебе паче. Это всегда неприятно. То есть завше неприємне. Поэтому вот, пожалуйста, вот это духовная борьба и война. Для того, то проще, то есть духовная валька и война. Это те поля, на которых мы часто терпим ущерб и урон. То са те поля, на которых мы часто относимо страты и ущербек. И на которых получаем раны, которые не лечатся, потому что тот пластырь не приложен, который надо приложить. Потому они болят. На которых отримуємо раны, и они еще не лечат, бо пластра не приложено, который треба приложить. Для того они болят. Мы сейчас думаем, почему, от чего? Мы не раз мыслим, для чего, от чего. И довольно часто наши проблемы, они сокрыты в нашем прошлом. И дуже часто наши проблемы са укриты в нашей прошлости. Я сегодня пока не говорю о прошлом наших родителей и прародителей. Я дзісь еще не мовлю о прошлости наших отцов и праотцов. Но в нашем прошлом сокрыты. Але в нашей прошлости укрыты. Следующий пункт. Проклят нарушающий межи ближнего своего. Наступний пункт. Прокляти, хто пересуває границі свого ближнього. І весь народ скаже амінь. А цілий люд пов'є амен. Скільки сьогодні є проблем у віруючих людей із-за наслідства, яке ніяк не можуть розділити. Іле дзіж є проблема у віжонцих людей через спадок, який вони не можуть поділити. Годами не разговаривал, десятилетиями. Летами не розмовляю, десятилетиями. Не могу смотреть в глаза друг другу. Не могу пачать в очи один другому. Не сумели поделить что-то. Не могли чего-то поделить. Это довольно серьезный момент. То есть бардзо поважний момент. Который Библия отмечает. Который Библия отзнача. Не нарушай межи. Ну правда, межа, вы понимаете? Я говорю про нас, что межа это поля разделяет. Не пересувай границы. Вы разумеете, границы то, что разгранича поля. А сколько раз люди топорами убивали друг друга в прямом смысле слова, что кто-то межу перенес? А или разы люди топорами забияли один другого в реальном сенсе, что кто-то пересунул границы? Каже, ну за кусок земли. Ну да. Это проблема. Ну, как бы за кавалок земли, так то проблем, то питание. Это вопрос. И сегодня есть много проблем среди верующих людей. И дзісь есть множество проблем посеред людей верующих. И обращайтесь к Христу, помните, обращали? Господи, скажи ему, моему брату, чтобы со мной наследство разделил. И звертаюся до Христуса, помните, пане, повец моему брату бы разделил земну майонтек. Помните, что Господь сказал? Помните, что пан отповедал? А кто меня поставил ваше наследство? А кто мне установил бы делить помежду вами майонтек? Я не буду этого делать. Это не моя работа. Не бенде того чинив, то не моя праца. У вас есть родители, у вас есть мать, отец. Говорите и делите. Мать и родицу, матка, отца, мовчи и дельче. С одной стороны, вроде бы, как у духовных людей, у нас не должно быть таких вопросов. С одной стороны, как у людей духовных, у нас не повинно быть таких питань. Но, к сожалению, они у нас встречаются часто. Лечку за смуценю часто у нас сол. И они производят довольно гнетущее впечатление, вот эти вопросы неразрешенные. И они вывирают бардзо притлачаюнцы вплыв та нерозвязанные питания. И причина одна. Нарушается один принцип Божий. И причина есть одна. Została нарушена засада Божа. Не лучше ли вам оказаться обиженными?
Czemu raczej krzywdy nie cierpicie? To na wszystkich poziomach. Nikt nie chce ustąpić swoje, żeby okazać się obiżonym. Czemu raczej szkody nie ponosicie? To jest na wszystkich poziomach. Nikt nie chce ustąpić swego, by nie ponieść szkody. Поэтому не зная вот этого оружия, вот этой истины Божией. Dlatego nie wiedząc o tej broni, o tej prawdzie Bożej. Мы всегда будем находиться в трудностях и в проблемах. My zawsze będziemy mieć trudności i problemy. Потому что не можем забыть. Dlatego, że nie możemy zapomnieć. Не можем переменить наших мыслей. Nie możemy zmienić naszych myśli. Потому что дьявол плацдарм нашел. Dlatego, że diabeł znalazł podłoże. Сначала в нашей голове, а потом уже в сердце. Z początku w naszej głowie, a potem już w sercu. Следующее читаю. Проклят, кто слепого сбивает с пути. Następne czytam. Przeklęty, kto na drodze wprowadza w błąd ślepego. И весь народ скажет аминь. A cały lud powie amen. Вы знаете, о чем здесь идет речь? Wiecie, o co tu chodzi? Речь идет о насмешке над немощными людьми. Chodzi o naśmiewaniu się z ludzi niedołężnych, słabych. У меня был один такой случай, когда кто-то приезжал молиться, значит, начал его просто сгибать, корожить. Był jeden przypadek, kiedy ktoś przyjeżdżał, by się modlić i zaczęło go wyginać, wykrzywiać. I kiedy stali mać, Gospodź odkrył, że on w dzieciństwie naśmiechał się nad jakimś inwalidem. I pan mówi, że on w dzieciństwie naśmiewał się z inwalidy. I on go po prostu proklął za jego naśmieszki. I ten go przeklął za jego naśmiewanie się. I ono miało siłę. I on zaczął krucić samego, już w młodym wieku. I to miało moc i zaczęło wykręcać jego samego już w młodym wieku. Seriozno? Poważnie. Seriozno. Biblia tak mówi. Proklęty, kto ślepo. To jest zbywać puty. No to jest dzieło, to wchodzi jego nie tuda naprawiać, kuda nada. Poważnie. Biblia tak mówi. Przeklęty, kto na drodze wprowadza w błąd ślepego, czyli kieruje go nie tam, gdzie trzeba. Postępuję jak ślepym, co chcę, to i działaję. Postępuję z nim jak ze ślepym, co chcę, to i czynię. Ja wspominam jeden taki nieprzyjemny случай. Przypominam jeden taki nieprzyjemny przypadek. Wy pamiętacie, kiedy u nas był ślepy bajanista, pokajał się. Pamiętacie, kiedy u nas nawrócił się niewidomy bajanista? Мне просто неприятно было, когда сказали, что в нашей воскресной школе его просто иногда насмехались, забрасывали игрушками, и он просто плакал. Bardzo mi było przykro, kiedy powiedzieli, że w naszej szkółce niedzielnej z niego się czasem naśmiewali i rzucali w niego zabawki i on po prostu płakał. A to, że tak dzieci делали. Od tego, że dzieci tak czynili. Ja nie sumniewałem się, jeśli nie przyjdą k razumu i nie pokają się, будут очень тяжелые последствия. Nie mam wątpliwości, że jeżeli nie przyjdą do rozumu i nie pokutują, będą bardzo ciężkie następstwa. Bo napisane przeklęty, kto znęca się nad ślepym. I to nie są żarty. Ja просто chciałbym. Rodzicieli wy или не родители? Chciałbym po prostu, czy jesteście rodzicami, czy nie? Jeśli wy uznacie, że wasze dzieci вот так делают, предпримите все меры, чтобы их остановить, не за что. Jeżeli się dowiecie, że wasze dzieci tak czynią, dołóżcie wszelkich starań, by je zatrzymać. Czyszczajcie je, żeby oni poprosili o przebaczenie. I nie brońcie je, i żeby oni poprosili o przebaczenie. Inaczej przyjdzie to przez dziesięciolecie prosić o przebaczenie, będzie гораздо trudniej i straszniej. Inaczej po dziesięcioleciach prosić o wybaczenie będzie dużo trudniej i straszniej. To wojna. To jest wojna. I jeśli увидел где-то не то, что надо произошло, проклятие ложится, давайте будем серьезными. To jest wojna. Jeżeli gdzieś zobaczył nie to, co potrzeba, się stało, pada przekleństwo. Bądźmy poważni. Słowo Boże nie szucie. Słowo Boże nie żartuje. I proszę, to wojna. I uprzedzam, to jest wojna.
I tam пощады не будет в своё время. И там в свой час змилования не będzie. Это духовная война. То есть духовная война. Читаю дальше. Проклят, кто превратно судит пришельца, сироту и вдову. Читам далее. Przeklęty, kto narusza prawo obcego przybysza, sieroty i wdowy. I wiesz, naród skaże amen. A cały lud powie amen. Сколько такого бывает? Ile się takiego zdarza? Когда видишь, этот человек ничем тебе не полезен, никакой пользы от него нет абсолютно. Jeżeli ile się takiego zdarza, kiedy widzisz, że nie ma z tego człowieka żadnego pożytku, absolutnie żadnej korzyści. A вот тот, jeśli ему немножко подыграть, от него можно пользу получить. A ten, jeżeli mu trochę powtórować, to można od niego coś uzyskać. I начинается суд превратный. I zaczyna się przewrotny sąd. Biblia mówi, proklę, kto превратный суд jeszcze raz powiedział. Biblia mówi, przeklęty, kto przewrotnie sądzi przybysza, sierotę i wdowę. A znacie, dlaczego? Bo kiedy my sознательно, niesprawiedliwo sądzimy. Wiecie dlaczego? Kiedy my świadomie, niesprawiedliwie sądzimy. A my ж представители Божьи здесь. A my tu przecież jesteśmy przedstawicielami Bożymi. I od nas ожидają суда, jak ludzi, którzy od Господа воспринимают все, тогда у. I od nas czekają sądu, jak od tych, którzy od Pana przyjmują wszystko. Gdzie idzie narzekanie na Boga. To wtedy u ludzi jest narzekanie na Boga. Господи, ну как это так? Неужели ты? И так далее, и так далее. Panie, dlaczego tak jest? Czy ty? I tak dalej, i tak dalej. I potem, вот это серьезное предупреждение. I to jest bardzo poważne uprzedzenie. Это не все, за что можно получить проклятие. To nie wszystko, za co można otrzymać przekleństwo. To jakby linie generalne. To niby najważniejsze wątki. Wszystko nie można opisać, wszystkie niuanse życia. Wszystkiego się nie da opisać, wszystkich niuansów życia. No вот основное здесь перечислено. Lecz to, co najważniejsze, to jest wspomniane. Czytaję dalsze. On taki, że bezprawny. Jak się rata, do krzyżowej. Czytam dalej. On takiż bezprawny, jak i sierota i wdowa, obcy. Sierota i wdowa, oni nie od kogo pomoż im. I przyszedł, bo cudza strona, cudzoj naród, mówią, ni kola, ni dwora. Sierota i wdowa od nikogo pomocy nie mają. I przybysz, bo obcy kraj, obcy naród, mówią, ani gwoździa, ani domu. Wadą, oni postawili na jeden poziom. Dlatego oni się znajdują na tym samym poziomie. Dlaczego Господь, kiedy wczoraj zaszczyszczał sierotę i wdowę, to i przyszedł na raun? Dlaczego, kiedy Pan broni wdowę i sierotę, to i przybysz równał się im? Wy sami хорошо понимаете, даже в чужой город, когда попадаете. Sami dobrze rozumiecie, nawet kiedy do cudzego miasta traficie. Wrodzie swój naród, znacie język, i to wam nieugodne. Niby swój naród, znacie język, i to nie jest wam przytulnie. A jeśli wy popadziecie w czużemu narodu w ogóle, tam w ogóle czujesz siebie, no, довольно nieujutno. A jeżeli w ogóle traficie pośród obcego narodu, tam w ogóle czujesz się, no, nieprzytulnie. A że czuj naród. Bo obcy naród. I ty nikto tam. I ty tam jesteś nikim. Ty tam nikto, po sucie dzieła. Jesteś tam nikim w sednie sprawy. Следующее. To będą половые грехи. Następne to będą grzechy płciowe. Oni zajmują довольно приличный перечень. Они складывают немало у листа. Проклят, кто ляжет с женой отца своего, ибо он открыл край одежды отца своего. Przeklęty, кто łączy się cieleśnie z żoną swego ojca, gdyż odsłonił pole płaszcza swego ojca. И весь народ скажет аминь. А cały lud powie amen. Чего не то есть? Dziś to ma miejsce. Есть, когда дочери живут с отцами. Jest to, kiedy córki współżyją ze swoimi ojcami. To кажется, оно противно думать об этом. А как можно заниматься? Ohydnie myśleć o tym, a jak można to czynić? Podwójnie niepojęte. Podwójnie niezrozumiałe. No, тем не менее, вот в этой войне дьявол успевает и в этих вопросах.
Lecz tym niemniej w tej wojnie diabeł zdąża i w tych tematach. A proti, kto ляże z jakimś skotem, nie wiesz? Przeklęty, kto łączy się cieleśnie z jakimkolwiek zwierzęciem. A cały lud powie amen, biblijna zoofilia. Проклят, кто ляжет с сестрою своей, с дочерью отца своего или дочерью матери своей. Przeklęty, kto łączy się cieleśnie ze swoją siostrą, córką swego ojca lub matki. Весь народ скажет амин. А цały люд повіє амен. Проклят, кто ляжет с тещей своей, и весь народ скажет амин. Przeklęty, kto łączy się cieleśnie ze swoją teściową, a cały lud powie amen. Это уже есть. To wszystko ma miejsce do dnia dzisiejszego. Dlaczego tak случается? To już, наверное, вопрос każdego, вопрос обстоятельств, обстановки. Dlaczego tak się dzieje? To już chyba pytanie każdego, pytanie okoliczności, sytuacji. No, czym nie mianie сегодня, мне трудно сказать, быть то, что в определенном процентном отношении. Tym niemniej dziś ciężko mi jest powiedzieć dokładnie na ten temat. Но, как правило, большинство одержимых людей – блуд и на сегодняшний день – оккультизм. Але, як норма, же większość зневолених людей – то вшетеченство и на день дзішейший – оккультизм. Который проявился в жизни людей в настоящее время или в роду были колдуны, чародеи, обрядами продают своих родственников до четвертого поколения дьяволу. Który się objawił w życiu ludzi w teraźniejszości lub w rodzie byli magowie i czarowniki. Oni poprzez swoje obrzędy sprzedają do czwartego pokolenia diabłu swoich bliskich. Основное. Вот даже несмотря на пьянство, на курение, они очень мало процент занимают от всех тех, кто приходит для освобождения. Główny, nawet jeżeli nie patrzeć na pijaństwo i palenie, bo oni niewielki procent stanowią pośród tych, kto przychodzi na uwolnienie. A blud pogłębnie poraża. A wszeteczeństwo poraża masowo. Самые различные извращения, какие только можно придумать. Przeróżniejsze zboczenia, jakie tylko można wymyślić. Следующее, о чем я буду читать. Następное, co będę czytał. Проклят, кто убивает, тайно убивает ближнего своего. Przeklęty, кто скрыча забия своего ближнего. И весь народ скажет аминь. А цały люд повіє амен. Мы здесь об этом говорить очень много не приходится. Myślę, że bardzo dużo o tym mówić nie ma potrzeby. И еще один текст Писания. Проклят, кто берет подкуп, чтобы убить душу и пролить кровь невинную. Przeklęty, кто daje się przekupić, aby zabić człowieka i przeleć krew niewinną. И весь народ скажет аминь. А цały люд повіє амен. Речь идет о наемных убийцах, о киллерах. А Господь говорил. Ходжі о наемных забойцах и киллеров. Они и в то время были. Вони були і в те часи. Чуєте, проклят, хто бере плату, я своїми словами передаю, щоб убити ближнього, який взагалі не виноват. Слухайте, překлянте, хто бере заплату, аби забити ближнього, своїми словами то мовлю, хто взагалі без вини. Ото то, то сильне прокляття ложиться і не тільки, значить, на тих, які робили. To ciężkie przekleństwo spada i nie tylko na ludzi, którzy to wykonywali. No i na pokolenie, to już za to proklinają. Mówią, proklet ty, puść twoje dzieci będą takimi i takimi, i to już ma siłę. Ale i na pokolenia, dlatego że za to przeklinają, mówią, bądź ty przeklęty i twoje dzieci takimi będą. A to wszystko ma moc. Ja встречал nieоднократно. Особенно для меня был один очень яркий пример с одной сестрой, Неодноразово спотыкалом, то наибарджий для меня был так и яскравый приклад с одной сестрой. Когда мы молились, и обнаружился дух убийства. За которого все молились мы, и вышло же дух мордерства. Вообще,
вообще как он обнаружился? В ogóle в який спосіб он ще уявнив? Он обнаружился, так стал молиться, я тогда один был, стал молиться за нее, и он стал рветь очень сильно, бросил ее на пол. Byłam wtedy sam, zacząłem się za nią modlić i on zaczął krzyczeć bardzo i rzucił ją na podłogę. I nie odpowiadał na вопрос, kto i jak poszedł. I nie odpowiadał na pytanie, kto on i jak wszedł. Ja wtedy odszedł niemnożką w stronę, ja stał malić, a wtedy mówię, ubójstwo. Wtedy stałem nieco z boku, zacząłem się modlić, a Pan mówi, morderstwo. Ja podeszłam do tej siostry, spraszam, a ty co, aborty robiła? Podchodzę do tej siostry, pytam, czy ty robiłaś aborcję? Потому что обычно через аборты это убийство детей невинных. Dlatego, że przeważnie przez aborcję, a to jest morderstwo niewinnych dzieci. I jak prawo przychodzi duch ubistwa. I zazwyczaj przychodzi duch morderstwa. Samobójstwa. Kiedy zaczyna męczyć się dusza za to, co jest zrobione. Kiedy dusza zaczyna się męczyć za to, co uczyniono. Tu duch samobójstwa. Pokończy żyć, za czym cię męczyć, i tak dalej. To duch samobójstwa skończ życiem, po co masz się męczyć i tak dalej. Tada przychodzą i mają część. Oni wtedy wchodzą, mają udział. Ona mi odpowiedziała nie. Ona mi odpowiada nie. Ja tada stał tupik, jak? To wtedy znalazłem się w ślepej uliczce, no jak? Niczego nie było. Nic nie było. To mogło być, komuś ubiła? Nie. Tak co tam działa? Czy kogoś zabiłaś? Nie. To wtedy w czym rzecz? Ja opäcie też o stronę pewnie modlić. Znowu odchodzę na bok i zaczynam się modlić. Господи, в чем дело? Господи, вот спроси о ее родственниках. Panie, w czym rzecz? Pan mówi, zapytaj o jej bliskich. Ja podchodzę u niej, spraszuję, скажи, а у тебя в роду были бандиты, буйные люди такие, на погоры? Podchodzę do niej, pytam, powiedz, a w twoim rodzie byli bandyci, nieokiełzani ludzie, a ona mówi nie. No to bardzo stop. Bo to mnie ojciec był uczyń żestoki. A zaczekaj, mój ojciec był bardzo okrutny. Po sobie dzielu on ubił mać. W istocie rzeczy to on zabił matkę. On ją gord i zbił tak, że ona przez 3 dnia umarła. On ją tak pobił, że ona po 3 dniach umarła. Jego nie sądzili, ponieważ ona nie zrazu umarła. Jego nie sądzili, bo ona nie od razu umarła. Jak balna, no on... A jako chora. Ubił ją. Ale on ją zamordował. I wtedy, kiedy podeszł, nazwał duch ubistwa, to ty. I kiedy podchodzę i nazywam duch morderstwa, to ty. Jak on rewiel, że to jego rozobleczyli. Jak on zaczął wyć, że go ujawniono. Naśledztwenność, ona имеет miejsce. Spadkowość, ona ma miejsce. W drugim случае, to już brat Женя хорошо знает. Drugi przypadek, to już brat Женя dobrze wie. Kiedy stali modlić opäć duch ubistwa. Kiedy modliliśmy się znowu duch morderstwa. I proszę wiernuć na znak, bo ty się stara сказала, вот, a ja to говорю, прочувствовала однажды. O, cofnę się jeszcze. Ta siostra jeszcze opowiadała, że ona to odczuła jednego razu. I ona рассказывает. I ona opowiada. Ona работала в силовых структурах в своё время. Ona pracowała swego czasu w resorcie. I zajmowała czyn dovolno wysoki. I zajmowała dość wysokie stanowisko. I kiedy ona przyjeżdżała domой. I kiedy ona przyjeżdżała do domu. Ona znaczy te pomagała matce, jak всегда. To jak zawsze pomagała matce. Приезжает отпуск на лето, вы знаете, в колхозах обычно давали участки свеклы, их надо было прополоть, обработать. Приехала летом на урлоп до матки, видите, в ПГРЖе зазвичай давали поля бураку до обробления. Вот. И он говорит, когда однажды говорит, мы вместе с мамой моей пропалывали свеклу. И мови, одного разу мы с моей маткой обрабляли бураки. Я говорю, слышу внутри себя голос, четкий и ясный голос, возьми мотыгу и убей свою. Słyszę wewnątrz siebie konkretny i jasny głos. Weź motyga i zabij swoją matkę. Ja to mówię, nastąpiło było wnuszycielno i silno, że ja mówię, nawet nie podumala o tym, że ubicie to, no za co ubiwać, miałbym drugiego.
Ona mówi, że to było na tyle sugestywnie i mocne, że ona nawet nie pomyślała o tym, za co zabić. Ale było inne pytanie, jak zamordować, skoro dookoła mnóstwo ludzi. Кругом люди же, они же не одни были в поле. А потом до меня доходит. А они не были сами в полю, люди были доокола. Подожди, а что же такое, мать убить? А позже до ней дочера, зачекай, а что то есть, матке забить? За что мать убить? С якого поводу матке забить? Уже после дошло, что само понятие убить, за что убить. Позже дотарло само поєнче забить, за что забить? Первое было, что как убить, потому что люди кругом. Перше було, як забить, скоро люди сов доокола. А что убить надо, то вопросов нет. А же замордовать треба, то навіть питання о тим не було. Он говорит второй раз, того настойчий голос, возьми мотыгу и убей мать. Потім мові по раз другий, так і натрентний голос, весь мотыге і забій матке. Тут же он мне говорит третий раз, как мать, за что убить мать? Ту ж м'яла чежвий розум. Як? Матки забіч, за що? Воно третій раз. Настільки було щільно внушення. Говорить, я єлі удержала, щоб не схватити ту мотигу і не нашати її. Потім по раз третій на тиле натерчива моцна сугестія, що ледво ще повстримала, аби не зжонч мотики і не зачонч її біч. На пределі було. Юж була на скраю. От, пожалуйста, дух убийства. Ото прошу, дух мордерства. Второй случай, который был обнаружен с одной из сестер, когда... Другий припадок, который с одной сестры, когда этот дух мордерства был уявлен. Значит, этот дух убийства был обнаружен, когда стали молиться, сама не убила никого. Когда начали еще молить, а дух мордерства был уявлен, сама никого не забила. Ничего не было. Ничего такого не было. Начинаю молиться, Господь открывает, что в роду был царский поручик и участвовал в геноциде. Зачали ще модлич, пан об'явя, же в родине был царский поручник и участничав в людобуйстве. И, естественно, люди, которых он избивал, они его проклинали. И натуральне же люди, которых он забиял, проклинали его. А это было заслуженное проклятие. А то было заслуженное проклятие. И когда у нее спросили, ты расспроси дома, правда ли, ты можешь... И когда ей мовили, запитай дома, че то правда. Кому-то почудилось. Может, кому ще привидело. Она спросила, говорит, да, был там. Она спитала и мови, так, был таки. Да, был царский поручник. Она служила в царской армии. Так, был царским поручником, так, втеди служил в царской армии. Да, участвовал. Ну, вот, очень хороший был в семье. Так, учасничав, але в родині був дуже добрий. Правильно, в сім'ї ми всі хороші. Ясно, в родині ми всі стаємо добрими. На стороні треба не хороші, тому... Где інші часом не добре. Це вопрос дуже серйозний. Для того те темати сов дуже поважні. Це поле битви, поле брані. То є поле битви, поле вальки. І воно охватує часто. Не только то время, которое мы захватили. И оно часто захача не только тот час, в котором мы естешмы. Но даже то, что не наше было. И, але и тот час, который до нас не належал. Я дальше буду читать об этом. Это... Далее бенде читать о тем. Библейский подход, это не выдумка сегодняшнего дня. То есть библейное подеще и не есть вымыслом дня дичайшего. Хотя на сегодняшний день кому-то хотелось бы, вот час о наследственности и говорят сегодня, вот ты веришь, потому что она есть. Часто у спадковощи здесь мовил, ты веришь, что она есть, но то и будешь верить. Будешь верить, когда так оно есть. Ну то и будешь верить, скоро так то есть. Ну как ты не будешь, когда оно проявляется, мне надо воевать, ну как? Як ти не будеш вірити, як воно ще уявня і мусить з нього воювати? Не воювати, не мені. Я... Ну як воювати? Ну не я. Такий воїн, що я їх боявся, цих одержимих. Бо земля то так і жовніш, я бавим ще тих зневолених. Як огня, тим більше не такі буйні воювати, ну прийшлось. Ну. Як огня, тим більше, що вони та це дикі, але це ж прийшло. Такое, что погоди, что Бог не подвел меня. Як до того часу Бог мне не завел. Бывает, начинает руками махать. Я помню один случай, я просто к чему-то говорю, чтобы их не боялись. Здається, же начинаю ренькома махать. Пам'ятам один припадок. До чого то мовлю, щоб ви їх ще не бали.
Начала одна из сестер, начала одежду хотела рвать. Зачала одна из сестер убрание хотела на себе сжечь. Где? Позже она уже рассказала. Я думал, что ей жарко стало. Потом она ее уже оповедала, и я мышлам, что есть ей горонцо. Оказывается, она говорит, а я в метку пришла в такую ярость, что я решила сейчас взорву одежды, схвачу эту скамейку, я его тут изуродую. А оказує ще, вона мові, що така вщекла була, мишляла, зараз подрате убрання, і як візьме лавки, я го ту ошпеце. Я спотом починаю руками, я спочатку потім спотом починаю ніжні рвати. Паче, вона зачина реньками, потім паче, що зачина джечь білізне. Я ім'я Ісуса руки пішла, вона так. А я їй в ім'я Єзу, в ім'я Ісуса, чимай ренце вздвуж тіла. Руки пішла, взяла, руками шевелі, а підняти не може. Вона реньком руша, а піднести не може. Казав, по швах держати. Бо повідяв тримати вздовж тіла. Тому руками шевелиться, а підняти не може. І так руша реньками, дванями, а піднести не може. Двоїми за руки по швах держати, не піднімає руки. І крутить руками, так шевелиться, а підняти отак не може. Воно все буває, тому... І то так все ще здається. Я просто з одної сторони... Мы рассказываем об этом поле брания, с другой стороны, нам дано сильное оружие. С одной стороны, оповедаем о том полю вальки, а с другой стороны, дана есть нам мощная бронь. Именем моим будут изгонять бесов. Именем моим бендом выпензать демонов. Потому что ни в каком другом имени мы не имеем власти. Для того же в жадным иным именю мы не мамы владзы. Потому что единственный, кто за нас умер, кто нас купил, и как его собственность, он дает и власть наступать на всякую вражище. Для того же единый, который за нас понес смерть, кто нас откупил, и яко его власность дає моць дептать, и яко его власності дає моць дептать повшельки потензені приятельський. А если мы не его собственность, тогда мы и власть это имеем. А ежели мы не естешмо его власностью, то и владзи той меч не бандемы. Это должны хорошо понять. І то мусимо добре зрозуміти. Він заступається за нас, тому що ми його. Бо він вставляє за нас для того, що ми єстечмо його. Значить, коли хазяїн веде лошадь, вечір, коли властитель проводить коня, то волк і людина будуть мати діло не з лошадью, а з хазяїном значить, щоб лошадь забрати, так? То вільк люб чоловік буде мав дочинення не з конем, а найпер з властителем, єжелі це коня забрати, так? А коли лошадь сама йде, то вона з волками і діло буде мати, а не з хазяїном, бо вона одна. А коли конь йде сам, то теж сам буде мав дочинення з вільками, а не господар, бо він сам. Тому для нас сьогодні найголовніше, щоб ми з Господом йшли по цій житті. Для того для нас на день дійсніший найважнішим є, щоб ми йшли з Паном по тим життю. І тоді всі труднощі, які будуть нам зустрічатися, І втеді всі труднощі, які будуть на нашій дорозі, вони будуть мати діло з Христом, а не з нами. Будуть мати дочинення з Христусом, а не з нами. А коли ми одні, звісно, ми тоді будемо терпіти проблеми і труднощі. А коли самі єстечмо, то, очевидно, самі теж будемо те труднощі і проблеми зносити. Я напомню ще другі гріхи. Припомню ще о інших гріхах. Об этом можно очень много говорить. О тим можна віле мовити. Через который дьявол может иметь доступ. Через который дьявол може мати доступ. І ляже прокляття. І падне проклятство. Колдовство. Чародійство. Чародійство, чарнокщенство. Оно на нас не може иметь влияние колдовства. Якщо ми закриті у Богі, я маю до нас віруючих. Магія на нас не може мати впливу, єжелі єстешми укриті в Богу. Мам на мислі нас віжонцих. Но ми повинні бути віруючими, но не вірущеватими. Але ми маємо бути віжонце, а не віжонцаве. От є віруюче, є вірущевати. Бо сов віжонце, а сов віжонцаве. Которые и вашим, и нашим. Которые и с теми, и с теми. К таким враг будет иметь доступ. До таких враг будет иметь доступ. Несмотря на то, что он верующий. Не пачу на то, что то вежонце. В
него есть двери, через которые может воздействовать. Бо ма дзві, через которые може отдзяливати. Колдовство, чародейство, волшебство, заговаривание, зашептывание, гипноз, белые и черные магии. Чародейство, чарноксенство, чари, магічні ритуали з удялом конкретних слов, заклянч, гипноза, біла і чорна магія. Это все встречается. То всичко ще спотика. Нетрадиційні методи лечення. Нетрадиційні методи лечення. Тибетська медицина. Медицина тибетанська. Іглоукалування, кодирування. Акупунктура, кодування. От після всіх цих методів лечення нетрадиційних люди оказуються під влиянням духов. По тих всіх нетрадиційних методах лечення люди оказуються під впливом духу. І іглоукалування теж. І акупунктура теж. Или как мы называем, как он называется, иглоукалывание правильно? Акупунктурное лечение. Это... Бо як ще назва іглотерапія? Акупунктурне лечення. Омана. То омана. Ну, є різні системи. Значит, бо са переружні системи. Там по системі определяються точки болівої, туди вводяться ігли. Бо там в двох системах визначаються пункти болісні, доконт впроваджаються ігли. И як, допустим, китайське іглоукалування, і ви візьмете другі методи, вони зовсім в різних містах вказують болеві точки. Наприклад, хінська акупунктура і вище інші методи, вони в цілком інших місцях вказують пункти болісні. Уже по цьому видно, що це обман. Юж з того видать, що це ошуство. Но после этого оказывается, люди не свободные. Лечь потом указывающе, что люди совзневолені. Я сам лично пережил однажды такой момент. Сам особи еще одного разу пережил такой момент. Когда привезли одну сестру. Когда привезли одну сестру. Она переживала неприятность вещи с болезнью. Она приходила трудности в связи с хворобой. И когда мы стали за ней молиться, она тут же сразу потеряла сознание, упала. І коли почалися ми о ньому молитись, одразу втратила свідомість, упадла. Сразу ж, як тільки рука лягла на голову, сразу потихоньку раз і пішла. Одразу, як тільки ренька на голову, одразу упадла. І вона лежала, вона тільки стонала. І вона тільки лежала і скомляла. Вона не відповідала на питання, де демон не відповідав. І той демон не відповідав на питання. Якщо час отошов немножко від нього в сторону, став молитися. Як зараз пам'ятаю, одійшов на сторону, почав вам ще модліть. Що, в чому причина, в чому діло? Господь говорить, восток. В чим речі, о чому ході? Пан мовив схід. А восток, знаєте, ну, то не зовсім такий ответ точний. Восток. Схід, ну, вече, то не є така конкретна відповідь. Подхожу, спрашиваю, починаю її розпрашувати, ти, може, якими восточними релігіями увлекалась? Подходь, запитам, ти інтересувалася якимись релігіями всходніми? Може бути, філософіями якими-то. Може, чи філософіями? Може бути, восточними єдиноборствами. Може, всходніми штуками вальки. Хто увлекався восточними єдиноборствами, вони, як правило, якщо вони говорили ці непонятні слова або совершали поклони цим духам. Бо хто ще займовав сходніми штуками вальки і мовив те незрозуміле слова і складали поклони тим духом. Вони оказуються під їх влиянням однозначно. Вони єднозначні, що указують під їх впливом. І всі от ці успіхи, які мають восточні види єдиноборств, вони не основуються на фізичній підготовці. І те всі сукцеси, які мають всходні штуки вальки, вони ще не базують на приготуванню фізичним. Вони основуються на контакті з духами. Вони ще базують на контактах з духами. Є кілька даних, перші три, вроді би, це просто фізична підготовка. Є кілька даних, хіба перші три, то тільки приготування фізичне. Остальні три – посвящення. А три інші – то посвящення. Посвящення. І так далі вже починає діяти. Притом дуже часто... І так далі починає діяти. І при тим дуже часто... Потребується підписати договір кров'ю. Вимагане є би підписати умови кров'ю.
Это очень опасные договора. То są bardzo niebezpieczne umowy. И очень трудно разрываются. I bardzo ciężko się rozrywają. И вот когда услышал то слово «восток», i kiedy usłyszałam to słowo «wschód», я прошел по всем этим пунктам, и она отказалась от всех их. Przeszedłem po tych wszystkich punktach i ona wyparła się i je wszystkie. Я никак не могу понять, в чем дело. Nijak nie mogę zrozumieć, w czym rzecz. Потом ставлюсь, идет мне в разум. А потом идзе мне на разум. Уже просто не Бог говорит так, а в разум идет. Już nie Bóg mówi, a na rozum idzie takie słowa. Słowo iglokalowanie. Leczenie przez nakłuwanie igłami. Я подхожу к ней, слушай, лечилась иглоукалыванием. Podchodzę do niej i mówię, posłuchaj, czy leczyłaś się nakłuwaniem igłami? Tak, хорошо, понятно. Mówi tak, dobrze, rozumiem. W imię Jezusa, duch stojący za igłoukalowaniem, to ty wyjdź, bo on jak zrywał zrazu. W imieniu Jezusa, duch, który stoisz za akupunkturą, to ty, on jak zaryczy od razu. To już, kiedy wy nazywacie jego imię, oni prosto nie wynoszą, to nie obnarżują się. Kiedy wy nazywacie ich imiona, oni nie wytrzymują i od razu ujawniają się. Oni siebie obnarżują. Oni siebie wykazują. I tak było nie jeden raz. I tak było nie jeden raz. Хадирование, иглоукалывание, они все ставят вот эти методы лечения под власть демонических духов. Kodowanie, akupunktura, oni wszyscy stawiają te metody leczenia pod władzę duchów demonicznych. Чем более тибетская медицина? Тем bardziej медицина тибетанська. Значит, там травы и заговаривали одновременно. Там są травы и одновременно ритуалы с użyciem магичных заклинач. То очень страшные вещи могут быть впоследствии. Никакого лечения нету, по сути дела. В наступстве с того могут быть очень страшные вещи, в сумме нема жодного лечения. А чисто травы, то чисто физическое. Same trawy to czysto fizyczne. Homeopatia, ono też związane z tym zachowaniem, też trawy. A homeopatia to też związane z zaklęciami, też trawy. No, potem jakieś procedury проделывают tam nad nimi. Ale potem tam wykonują pewne procedury nad nimi. I oni potem оказывают очень сильное воздействие. I oni potem okazują bardzo wielkie oddziaływanie. И практически все сходится в том, что это просто обряды совершаются. И практически все сходится к тому, что это просто чинены обжонтки над этими травами. Над этими травами, потому что сами травы сами по себе, они не могут оказать такого влияния, какое оказывают эти травы, которые именно вот лечение гомеопатия называется. Dlatego, że same siebie trawy nie mogą aż tak oddziaływać, jak oddziaływują te trawy homeopatyczne. Wполне возможно, że tak. Но мне приходилось иметь беседу, хотя, допустим, не с прямого контакта, с одним из врачей. Całkiem możliwe, że tak. Ja miałem rozmowę z lekarzem nie bezpośredniego kontaktu, z jednym lekarzem. Który, znaczy, nie wypisywali, bo te trawy wszystkie z Germanii przywozili. A oni te wszystkie trawy zamawiali w Niemczech i im przywozili. Znaczy, u nas иногда my kopiujemy что-то, no nie wszystko kopiujemy u nas to, co na samym деле jest. Czasem my coś kopiujemy, ale nie zawsze skopiujemy, co jest naprawdę we wszystkich rzeczach. Po wszystkich po prostu. I on прямо сказал, że вот этот состав, z точки зрения медицины, nie może оказать такого воздействия, которое он оказывает, без посторонней духовной помощи снаружи. On wprost powiedział, że ten skład z punktu widzenia medycyny nie może okazać takiego wpływu, który on okazuje, bez obcej duchowej pomocy z zewnątrz. Поэтому лучше всего, если какие-то есть сомнения в отношении чего-то, то лучше всего не пользоваться, если даже там ничего нет. Dlatego najlepiej, jeżeli są jakieś wątpliwości w stosunku do czegoś, to najlepiej nie korzystać, nawet jeżeli tam nic nie ma. Просто Бог будет мучить совесть,
i będzie męczyć sumienie o последствиях. Bo będzie męczyć sumienie i w następstwie będą męczyć wątpliwości. A człowiek, który pod sumieniem находится постоянно, он может под этими сомнениями пасть. A człowiek, który stale znajduje się pod wątpieniem, może upaść przez wątpliwości. Albo sam będzie rozbijać jego rozum, rozbijać serce i tak dalej. Które stale będą niszczyły jego rozum, jego serce i tak dalej. Pośpieszenie diabłu kołdowskimi obradami. To bardzo... Poświęcenie diabłu poprzez czarodziejskie obrzędy, rytuały. Rozpowszechnione zjawisko. To jest bardzo rozpowszechnione zjawisko. Kiedy stradają wszystkie pokolenia do czwartego rodu i nie znają dlaczego. Kiedy cierpią wszystkie pokolenia do czwartego rodu i nie wiedzą dlaczego. To bardzo trudno rozoblaczać, потому... To bardzo ciężko jest do wykrycia. Что не все знают своё родство. Dlatego, że nie wszyscy znają swoich przodków. И не могут назвать причину. I nie mogą nazwać przyczyny. Но это то, что очень реально действует в жизни и имеет очень сильное влияние. Ale to to jest to, co bardzo realnie działa w życiu i ma duży wpływ. И даже тогда, когда люди приходят к Богу. I nawet wtedy, kiedy ludzie przychodzą do Boga. Потому что когда-то их предки колдовским обрядом своё родство посвятили дьяволу, и он за это держится. Dlatego, że kiedyś ich przodkowie poprzez czarodziejski obrządek swoich bliskich poświęcili diabłu, i on się za to trzyma. Потом хочешь или не хочешь, начинаем молиться, начинаем prosić u Boga o откровение. Dlatego chcąc czy nie, zaczynamy się modlić, zaczynamy prosić Boga o objawienie. I kiedy on wtedy w imię Jezusa rozgrzesza ten obряд, to poświęcenie, za poświęceniem Duch stoi. I kiedy w imieniu Jezusa rozruszasz ten obrządek, to poświęcenie, bo za poświęceniem Duch stoi. Jak prawda nazywa się jeszcze Duch rodowego przekleństwa. Który się jeszcze nazywa Duchem rodowego przekleństwa. I тогда człowieka można освобождать, inaczej nie получается ничего. I wtedy człowieka można uwalniać, inaczej nic się nie udaje. Jest poświęcenie na męczenie. Jest poświęcenie na męczenie. Kiedy człowiek болеет i nie umiera. Kiedy człowiek choruje i nie umiera. Jest poświęcenie na blud. Jest poświęcenie na nierząd. Этот брат или сестра или человек, лучше сказать, он и увлечения не имеет никого, но идет в разнос. Kiedy ten brat lub siostra, czy lepiej powiedzieć człowiek, i pociągu żadnego nie ma, a idzie bez zahamowania. Это очень страшные вещи. Są to bardzo straszne rzeczy. Które все-таки надо разрушать. Które jednak trzeba burzyć, niszczyć. И это значит, обнаружился однажды один из братьев, тоже приезжал, исповедовался. Ujawniło się to u jednego z braci, który przyjeżdżał na spowiedź. Это у него было в прошлом. To było u niego w przeszłości. Может, надо было что-то ему получить. Я уже не помню что. Я даже того брата уже не помню в лицо. Не помню откуда он. Но это было его свидетельство. Coś chciał otrzymać. Już nie pamiętam co, już i twarzy jego, tego brata nie pamiętam. Nie pamiętam skąd on, ale to było jego świadectwo. Надо было что-то ему получить. Он пошел к колдуну. Coś mu było potrzebne, poszedł do czarodzieja. I on сказал ему, я сделаю, что ты это получишь. I ten mu powiedział, uczynię tak, że ty to otrzymasz. Ну, за то, что я тебе сделаю, я в счет твое родство на 4 рода вперед своим обрядом посвящу дьяволу. Ale za to, co uczynię dla ciebie, ja całą twoją rodzinę na 4 pokolenia do przodu poprzez swój obrządek poświęcę diabłu. I on согласился. I on się zgodził. Он это получил, а потом... On to otrzymał. Потом приходил, когда увидел действие, приходил, чтобы молиться и разрушить то, что он сделал. A potem przychodził, kiedy zobaczył działanie, chodził, by się modlić i zniszczyć to, co on uczynił. Поэтому это не фантазия, не бред. Это... Dlatego to nie jest fantazją i nie jest brzedzeniem. To то, что сегодня имеет силу до сегодняшнего дня. A to jest to, co ma moc do dnia dzisiejszego.
A jest klятwy, które кажутся на первый взгляд безобидными. Są klątwy, które na pierwszy rzut oka wydają się nieszkodliwe. No przez które diabeł ludzi porabasza. To czas. Ale przez które diabeł ludzi zniewala. Bywa to miry. To często się zdarza w świecie. No, jest вот такие обряды, которые совершаются зэками в тюрьмах. A są takie obrzędy, które wykonują się więźniami w więzieniach. Tam bractwo tyremne, tam jeszcze что-то. Jakieś więzienne braterstwo lub jeszcze coś takiego. I tak dalej, i tak dalej. I pokud oni to nie rozkrywają, один из примеров, я сам лично не присутствовал. И так далее, и так далее. И поки они этого не раскрывают, один из прикладов, я особисто там не был. Одна из сестер, которая молится с нами, она рассказывала. А одна из сестер, которая молится с нами, она оповедала. Что стали молиться такого человека. Что начали еще молить о такой особе. Не свободный, и демон не выходит. Есть неволенный, и демон не выходит. Начинают, значит, молиться, и Господь открывает пока. Зачинаю все молить, и Пан объявя. Показывает тюрьму, тюремную стену, и он что-то пишет кровью на стене. И Пан объявя, показывает вензение, стены вензенную, и он что-то пишет кровью на стене. Она ему говорит, вот так и так было. Откуда ты это знаешь сразу? Она ему говорит, было так и так, а он одразу, а сколько ты это веешь? Вот как откуда знаю? Я видел в видении. Он отповедает, как сконт вем, видел он то в видении. И когда он от этого отказался, отрекся, тогда пошел процесс освобождения. И когда он еще того выжег, выпару, то справа увольнения рушила. А до этого он просто не мог вырваться из этого плена. А до того он попросту не мог еще вырвать с того, с той неволи.